Hello friends, welcome to Apple Tree Channel. Unit 4. Why not take a closer look? Hello my dear 9th graders, I'm so glad to see you again. Знову ми з вами сьогодні зустрічаємося, тепер уже на уроці граматики. Сьогодні ми робимо огляд на таке повторення часів. Past tenses revision. Сьогодні ми розглянемо past simple, past continuous, past perfect tense. Та future tenses revision. Ви знаєте, що майбутній передається як future tense, так і виразом be going to та present continuous tense. Сьогодні до нашої уваги сторінки 192, 193, 194. So, let's speak about past tenses revision, page 192. Task 1. Match each tense form with the situations of its use. Поєднайте, будь ласка, кожну часову форму минулого часу з ситуацією його використання. Ну, спершу, перед тим, як поєднати, давайте з вами згадаємо утворення. І так, звернемося зараз до таблиці, так, цих часів. So, past simple. Як утворюється речення past simple tense? S – це subject, підмет. Потім у нас іде присудок, виражений дієсловом, закінченням -ed, якщо це правильне дієслово. Якщо це дієслово неправильне, то друга форма неправильного дієслова. Наприклад, I played football. Так, я грав у футбол. Або I went, друга форма, I went to school yesterday. Що виражає past tense, past simple tense? Finished past action. Завершена дія в минулому. Далі, past continuous, утворення. Після підмета в реченні має йти конструкція was для I, he, she, it, та were для you, they, а потім дієслово закінченням ing. So, what does past continuous express? Що виражає past continuous? An action in progress at a specific time in the past. Дія, яка відбувалася в конкретний момент у минулому. Тобто, на проміжку минулого часу в конкретний момент відбула ця дія. Наприклад, while I was having a shower, в той час, як я приймав душ, someone broke my window. Хтось зламав моє вікно, наприклад, розбив. Там діти грали у футбол, розбили вікно. Past perfect tense. Утворення. Підмет, потім дієслово допоміжне had і дієслово за змістом, закінченням -ed, якщо це правильне дієслово, якщо дієслово неправильне, то це буде третя форма неправильного дієслова. Що виражає past perfect? A past action happened before another past action. Минула дія, яка трапилася перед іншою дією в минулому. Ну, наприклад, після того, як я зробив уроки, я пішов гуляти. After I had done my homework, I went for a walk. Після того, як я зробив, я пішов на прогулянку. Тепер переходимо до наступного слайду past tenses. Using the past tenses together. Використання минулих часів разом. When John arrived, they had dinner. Приїхав Джон, коли Джон приїхав, вони вечеряли. Отже, поступальні дії. Джон приїхав спершу, а потім вони вечеряли. Дії йдуть одна за одною. Минулі часи, past simple tense. When John arrived, they were having dinner. Коли Джон приїхав, він якраз попав на процес того, натрапив на той процес, коли вони вечеряли. Так, отже, they were having dinner. І останнє, when John arrived, they had dinner. Коли Джон приїхав, вони вже повечеряли. Тобто спочатку вони повечеряли, а потім вже Джон прибув. Past perfect, past simple. А тепер повернемося до нашої вправи. І так, past simple tense is used for completed action, events and situations in the past. Past continuous tense is used. Отже, це у нас past simple tense. Past continuous tense is used for
for a past activity beginning before a past event and continuing until or after it. Отже, past continue вживається для вираження минулого якогось минулої дії, яка почалась до минулої дії і продовжується і продовжувалася після неї ще, так? So for the event we use when and past simple. Для цієї події ми використовуємо when слово і потім past simple. Okay. Також past continuous used for an unfinished action for an unfinished activity around a time in the past. Past continuous ще вживається для незавершеної якоїсь дії десь у минулому. Okay. So and the last one, past perfect tense. Давайте це приберемо. Past perfect tense is used to talk about something that happened before a past event. Він вживається, щоб розповісти про те, що трапилось до минулої події. Тобто дія спочатку завершилась, правильно? Після неї йшла інша дія. Та дія, яка була раніше, та дія вживається у past perfect tense. Та дія, яка була пізніше, вона вживається у past simple. In sentences that have when plus past simple to show that one event happened before the other. Okay, well done. Отже, у реченнях, у складних реченнях, після when вживається past simple зазвичай, а в головній частині речення вживається past perfect. Зараз ми з вами на прикладах це розглянемо. І так, put the verbs in brackets using past simple or past continuous form to complete the sentences. Необхідно розкрити дужки і вживати дієслова у past simple або past continuous form зараз, поки що, так? Окей, працюємо. They wait for her when she finally arrived. Вони чекали, її чекали. Це був довгий процес, так? Довготривала дія, коли вона на сам кінець прибула. So, they were waiting her. Were waiting. Her when she finally arrived. Коли вона на сам кінець прибула. When she finally arrived. Ну, тут я просто дій напишу. Окей, okay. I see Carol at the party. Я бачила Carol на вечірці. Отже, I saw Carol. Так, піднімемо слово saw. Вона була одягнена у прекрасну сукню. Вона бачила її у конкретний момент минулого. Отже, she was wearing, вона була одягнена у прекрасну сукню. So, she was wearing a beautiful dress. When she get a steady job, she buy a better house. Коли вона отримала постійну роботу, вона купила кращий будинок. When she got... Одна дія завершилася, потім завершилася інша дія. Тобто спочатку вона отримала постійну роботу, потім вона придбала. Це... Дві частини речення, які вжиті у past simple tense. Спочатку завершилася одна дія, потім почалася інша дія. I read The Economist while my sister watched BBC One. У той момент, як я читав журнал, наприклад, моя сестра дивилася BBC One. Паралельні дві дії. Якщо дії дві паралельні у минулому, поки я робила одну дію, то зі мною паралельно хтось робив іншу дію. Так от, ці дві дії використовуються у past continuous. I was reading. I was reading while my sister was watching. BBC One. Okay, well done. So, next. He burned his hand when he cooked dinner. Окей, so, зненацька, яка відбулася дія? Те, що він опікся, так? He burned his hand when he was cooking dinner. Слово when можна так само розглядати, як while, у той момент, як він готував вечерю. Окей, when I arrived, коли я прибув, the lecture had already started. Лекція вже почалася, і вчитель, професор, писав, was writing on the overhead projector. So, he was writing. Mm-hmm.
Уже був процес того, я попав на той процес, як я побачив, що професор пише. Was writing. So, I write a letter when the lights went on. Теж в процесі, я був в процесі написання листа, коли вимкнули світло. I was writing a letter when the lights went out. I share flat with him when we were students. He always complained about my untidiness. Я з ним жив в одній квартирі, коли ми були студентами. I was sharing, yes? I was sharing a flat with him when we were students. He always complained about my untidiness. He suddenly realized, зненацька він зрозумів, that he was traveling. Проте він зрозумів те, що він у той момент подорожував, їхав не у тому напрямку, так? Traveling in the wrong direction. You look very busy when I see you last night. You looked. В цьому випадку слово look не може використовувати взагалі в закінченням ing, тому що це appearance, вигляд наш. Ти виглядав дуже зайнятим, коли я по тебе побачив минулого вечора. When I saw you. What were you doing? Що ти в той момент робив? What were you doing? What were you doing? Що ти робив в той момент, як я тебе побачив? Окей. Таким чином ми з вами повторили використання past simple та past continuous tenses у одному реченні майже. Let's turn to the other page, another page 193. So, task 3. Choose past simple or past perfect form to complete the sentences. Ну що ж, тепер працюємо з past simple та past perfect. I want to see you yesterday. Слово yesterday, слово marker, past simple tense. Отже, I wanted. Я хотів побачити тебе вчора. I wanted to see you yesterday. He to tell me that he to see me the day before yesterday. Він розказав мені, що він мене бачив позавчора. Яка дія була раніше? Він мене бачив чи він мені розповів? Він бачив. Отже, він розповів мені буде past simple tense, тому що дія була після того, як він побачив. That he had seen me the day before yesterday. There had to be a strong wind last week. Last week, слово marker past simple tense. There was. Звичайний зворот there was, there were, past simple tense. Pete to find the toy which he to lose. Пітер знайшов іграшку, яку він десь загубив. Яка дія була раніше? Піт знайшов чи загубив? Піт знайшов іграшку вже як постфактум того, що він її загубив. Had lost. Had lost. When I to run a mile, I to be very tired. Коли я пробіг вже милю, я був дуже втомлений. Що було раніше? Я пробіг чи я був дуже втомлений? Я пробіг, так? Run, ran, run. I had run a mile. I was very tired. Я був дуже втомленим. The tourist to speak about places he to visit. Турист розповідав про ті місця, які він вже відвідав, правильно ж? So the tourist spoke about places he had visited. He had visited. Okay, great. So when Mike to be a child, he to study music. Коли Майк був дитиною, він вивчав музику. When Mike was a child, he studied. Він же ж її не вивчив. Ой, I'm sorry. Okay, after he to check up his students' papers, після того, як він перевірив твори, роботи своїх студентів, він пішов спати.
Спочатку він перевірив, а потім він ліг спати. After he had checked up his student's papers, he went to bed. Він пішов спати. After, так, they to complete all the preparation for the trip by 5 o'clock. До 5 години вони вже підготували усі, усе, так? Отже, це завершена дія до моменту минулому, тому що 5 годин – це теж вже минуле, тому що зараз може бути 6 година або 7 година вечора, а до 5, до 5 години вони вже все зробили. Отже, це буде past perfect tense. They had completed. On leaving the hospital, the man to thank the doctor who took care of him of his disease. Коли він виїздив вже з лікарні, він подякував лікаря. The man thanked the doctor, який його до цього, перед тим, як він подякував, вилікував його, так? Had cured. Had cured his disease. Okay, next. In the morning, all the passengers to feel good after the night they spent in the comfortable sleeper. І так, вранці усі пасажири почували себе добре після гарної ночі, яку вони провели, так? Отже, яка дія була раніше? Вони почували себе чи вони провели ніч? Вони провели ніч, правильно? Отже, речення там, де є feel, ми пишемо у past simple tense. Felt. They had spent. Okay, last night he completed the experiment which he had begun some months before. Отже, учора ввечері він завершив той експеримент, який він почав декілька місяців тому. Отже, last night he completed which he had begun. Okay. They to be friends for some 10 years before Mike to meet them. Вони вже були друзями декілька років до того часу, 10 років до того часу, як Майк зустрів їх. Ну, виходить, що вони вже були друзями past perfect. They had been friends for some 10 years. Спочатку вони пробули вже друзями 10 років перед тим, як Майк їх зустрів. Так. He to find the girl even more beautiful than he to expect her to be. Він зрозумів, що ця дівчина дуже красива, красивіша, ніж навіть він очікував. Отже, він очікував це past perfect, а потім він зрозумів. He found the girl even more beautiful than he had expected her to be. Had expected. So, and the last one. Sam, to forget that the Stones to ask him to dinner a week before. Сем забув про те, що Стоуни просили повечеряти з ним тиждень тому. Угу. Отже, спочатку він... Спочатку Стоуни просили, а він потім забув. Отже, дія, яка була остання, це past simple, forgot. Дія, яка була раніше, had asked. Okay, great, well done. Повторили ми з вами минулі часи, тепер future tenses, майбутні часи і їх вираження. So, going to future simple, present continuous. І так, present continuous tense. Ви скажете, що цей же час передає дію, яка відбувається в момент говоріння. Правильно? Look, the bird is singing. Поглянь, пташка співає. Насамперед, present continuous ще, як факт, використовується для вираження тієї дії, яка буде у найближчому майбутньому. Утворюється так само, як звичайний present simple. Підмет в реченні, потім допоміжне дієслово am для I, да? I am. Потім is для he, she, it та are для you, we, they. І дієслово з закінченням ing. Наприклад, I'm going to the cinema tonight. Сьогодні ввечері йдемо, я йду до кінотеатру. Тобто найближче майбутнє. Fixed arrangement його ще називають. Якась фіксована подія.
She's driving home tomorrow. Додому, вона їде завтра додому. Тобто у неї вже намір є такий, не просто обіцянка якась, так, а намір. They are playing football at 7 p.m. Вони грають у футбол о 7 годині. Вечора. Щоб поставити заперечення, нам потрібно до am is are додати частку not. I'm not going to the cinema tonight. She isn't driving home tomorrow. They aren't playing football at 7 p.m. Зверніть увагу, що is not, are not утворюють одну форму скорочену. Isn't та aren't. Am not форму не утворює. Немає форми amn't, так? Тому am завжди скорочується з підметом I. Am, а not окремо. Interrogative – питальна форма. Am, is, are виносимо на перше місце в реченні. Am I going to the cinema tonight? Is she driving home tomorrow? Are they playing football at 7 p.m.? Далі. Вираження майбутнього часу з допомогою виразу be going to. Be going to. Отже, це наміри щось зробити, плани якісь. Використовуються для майбутніх планів та рішень. Ви вирішуєте щось робити у майбутньому, так? Як утворюється? Підмет в реченні, потім am, is, are, вираз going to, а потім іде початкова форма дієслова. Наприклад, I'm going to go there. Я збираюся поїхати туди. She is going to play in tennis. Вона збирається, має намір пограти в теніс. We are going to visit her next week. Ми збираємося відвідати її наступного тижня. У чому різниця з present continuous? Present continuous використовується яким чином? I'm going there. She is playing tennis at 7 o'clock. We are visiting her next week. Тобто у нас вже це заплановано. Так, ми конкретно вже це робимо. А be going to виражає намір це зробити. Не запланований ще якийсь варіант, так, а план. Рішення, яке ми прийняли, аби досягти якогось результату. Ну, так само і заперечна питальна форма використовується, як і у present continuous. До am, is, are додається частка not для заперечення. I'm not going to go there. She isn't going to play tennis. We aren't going to visit her next week. Questions, питання. Am I going to go there? Is she going to play tennis? Are we going to visit her next week? Yes. Okay. Отже, ще раз, be going to вживається for future plans and decisions, для майбутніх планів рішень. You decide to do something in the future. Ви вирішуєте щось робити у майбутньому. Predictions with evidence. Дуже часто це якісь можуть бути прогнози, очевидні прогнози. Наприклад, something is going to happen. Щось має трапитись. Наприклад, дитина йде по бордюрчику. Матуся говорить, be careful, обережно, тому що зараз же впадеш. Очевидно, що впадеш зараз, так? Тому що ніжка не стає рівно на бордюрчик. You're going to fall down, матуся говорить. Не тому, що матусі так хочеться, не дай Боже. Просто вона говорить так, тому що це очевидно, що зараз дитина може впасти. There are two black clouds. Інший приклад. Дві тучі великі, дах, дві хмари. It's going to rain. Буде дощик. Тобто, каже, це дощ починається, так? It's going to rain. Це evidence, очевидність. Тому що, ну, явно, що це буде, тому що дві хмари. Ну, і ще у цих реченнях можуть вживатися такі обставини. Так, з часу як next week, next year, next month, in one year. Ну, і future simple. Future simple – це дуже простий час, простий майбутній час, утворюється з допомогою will слова і форми, основної форми, початкової форми дієслова, так, інфінітив. Наприклад, I'll have a cup of coffee, please. Буду чашку кави. She'll be my friend. Вона буде моїм товаришем. You will marry me. Ти вийдеш за мене заміж, так? Ти одружишся зі мною. Заперечення до will додаємо not і отримуємо вираз won't. I will not, або I won't have a cup of coffee. She won't be my friend. You won't marry me. Питальна форма will виносимо на перше місце. Will you have a cup of coffee? Will she be my friend? Will you marry me? А ось тепер, коли утворюються. One. Predictions. Так, тут літера C пропущена. Predictions about the future with no evidence.
Якщо ми говорили be going to, це прогнози на майбутнє, очевидно, з якимись на це причинами, так, дві хмари і тому буде дощик, то з future simple тут немає жодних доказів. Чому ти так гадаєш? Чому ти так зробив такий висновок, що буде дощик на вулиці, що у нас сонячно? А тому, що я так вважаю. Я вважаю. I think I will pass the exam. Я гадаю, що я складаю іспит. Тобто без жодних причин на це. Я не навчаюся, але я гадаю, на мою думку, я складу іспит. Без жодних доказів, абсолютно. Something you think it will happen. В таких реченнях вживаються вирази, наприклад, I think, I believe, I expect, I hope. Ось це буде will завжди. Далі. You decide to do something at the time of speaking. Коли ви щось вирішуєте робити, приймаєте таке рішення у момент мовлення, спонтанно прийняте рішення. Це теж буде will. Наприклад, бабуся несе важкі сумки валізи. Ви говорите, so your bags are too heavy, I'll help you. Я допоможу тобі. Або, наприклад, ви йдете по магазину, так? Вам сподобалася сукня або джинси. I'll buy it, або I'll buy them. Я їх купляю. Далі, future ще will, ця форма вживається, коли у нас є offers, promises and requests. Пропозиції, обіцянки, так? I'll help you, я допоможу тобі. Facts about the future, або факти про майбутнє. Christmas Day will fall on Tuesday this year. У цьому році Різдво припадає на вівторок. Okay, well done. Ну, або у барах, ресторанах, так? I'll have a cup of tea. Мені, будь ласка, чашку чаю. Угу. Ну, і слова-маркер, які вживаються у future, це in a year, next year, one day. Пам'ятаємо також, ми з вами вчили, що future simple вживається ще і у реченнях, умовних реченнях першого типу. Пам'ятаєте, там, де у нас є if частина, підрядна частина з present simple, а головна частина у future simple. Yes? Окей. Повторили вживання з вами future tenses, ну а тепер давайте з вами повторимо, так? І так, be going to. Ну, тут написали going to, ми знаємо, що ще передує йому слово-зв'язка be, яка змінюється на am, is, are, так? So, be going to is used for a plan, an intention or a decision. Вживається для вираження плану, наміру, так, або якогось прийнятого рішення. Також going to is used for a prediction. Ну, знову ж таки, prediction, якщо є evidence, якщо є докази, так, цього prediction. Окей, прогнозу. Future simple is used for the speaker's spontaneous reaction. Future simple використовується для... Знову я пишу як, не так, як потрібно. Одиничка сюди ставиться. Це ж be going to. Future simple – це два. For the speaker's spontaneous reactions. Тобто це спонтанно прийнята дія, спонтанно прийняте рішення або якась спонтанно зроблена дія спікера. Наприклад, пропозиція допомоги, так, I'll help you, ми говоримо. Ну і, звичайно, for a promise. Future simple is used for a promise, коли ми обіцяємо I promise I will help you. Present simple is used for a definite plan or arrangement for the nearest future. Present simple, значення майбутнього часу, вживається для вираження конкретного плану або плану дій, так, на найближче майбутнє. З такими словами, як today, tomorrow, today, on Saturday, yes, tonight, наприклад, сьогодні ввечері. Ну і далі наступна вправа, which question form sounds better. Це у нас вже сторінка 194. Are you writing or will you write to me soon? Звичайно, will you write to me soon? Напишеш мені, так? Are you returning or will you return my book to the library? Ну, звичайно, will. Will you return my book to the library? Are you returning? Це мається на увазі, ти вже повертаєш. А will you return? Це, ну, повернеш у майбутньому. Так, далі. Will you help me or are you helping me? Will you help, звичайно. Допоможеш мені. І останнє, will you open or are you opening the window for me? Ну, are you opening – це в даний момент або у найближчому майбутньому. Ну, will you open. Окей, well done. Тобто тут скрізь краще звучить future simple tense, звичайно. Далі наступне, make at least five questions using these prompts.
Утворіть 5 речень, використовуючи ці приклади. Are you going to visit your aunt in hospital? Будь ласка, утворюйте. Ось є початок. Запишіть будь-які 5 питань. Are you going to visit your aunt in hospital? Are you going to ask her about her cousin? Are you going to buy that new computer game? Are you going to do your homework after school? Are you going to phone your friend? Why not? Можна не лише 5. Можна усі написати, так? Are you going to call a taxi? Are you going to do it by yourself? Are you going to wear that new cardigan? Чи збираєшся ти? Чи збираєшся ти, чи маєш ти намір відвідати тітоньку у лікарні? Чи збираєшся ти запитати її про її кузину? Чи збираєшся ти придбати нову комп'ютерну гру? Чи збираєшся ти зробити домашнє завдання після школи? Чи збираєшся ти зателефонувати своєму товаришеві? Чи збираєшся ти зателефонувати, визвати таксі, sorry? Чи збираєшся ти зробити це самостійно? Чи збираєшся ти, чи маєш ти намір одягнути той новий кардиган? Вправа 7. Complete the sentences. Ну, а тепер давайте з вами утворимо відповідно правильну форму майбутнього часу. So, we are going to the cinema on Saturday. Ми йдемо до кінотеатру у суботу. Ти підеш з нами? Will you come? Can you come to my place tonight? Or are you singing in the choir? Are you? Ну, якщо ми запитуємо are you, це виходить, що у людини вже розклад, так? Що вона співає в хорі десь ввечері, і вона вже не може, наприклад, прийти. Can you come to my place tonight? Or are you singing in the choir? Чи у тебе за розкладом зараз, так? Те, що вже у розкладі є, ти не можеш цей розклад змінити. Далі, you play for our club on Saturday. Чи граєш ти у суботу за наш клуб? Are you playing? Текст, ну, я так гадаю, що це теж fixed arrangement, так? Are you playing for our club on Saturday? І останнє, your sister take the dog for a walk after school. Ну, чи має твоя сестра намір? Is your sister going to take... Is your sister going to take the dog for a walk after school? Okay, great. That's all for today. Таким було сьогодні наше заняття. Past tenses та future tenses revision. That's all. See you guys next lesson. So, next lesson we are going to speak about countries of Great Britain and Northern Ireland. Yes, England, Wales, Scotland and Northern Ireland. Okay, so I'm looking forward to hearing from you and to have this speaking lesson with you. Goodbye, see you soon.